Оригінальна філософська література Київської Русі Кирило Туровський та моління Данила Заточника. Філософська проблематика в більшій чи меншій мірі представлена в різних писемних творах давньоруського періоду, зокрема в ораторських творах Кирила єпископа Турівського, який жив на рубежі у 12 столітті. Відомий рік його смерті 1182. Хоча Турів зараз належить до Білорусі, однак знаходиться в зоні українсько-білоруського пограниччя. У давньоруський період це місто було тісно пов'язане із Києвом. Тому твори Кирила Турівського правомірно розглядати в контексті Києво-Руської культурної традиції. Вони вважалися вершиною давньоруської ораторської прози і їх включали в збірники для святкового читання «Златоуст» та «Торжественник». Філософською притчею є твір Кирила про сліпого і кульгавого. Сліпий – алегорія душі, кульгавий – тіла. Поєднавшись, вони здійснюють злочин, руйнують виноградник, який їм доручено стерегти. Останній є символом цивілізованого людського буття. Господар виноградника – творець. Сліпий та кульгавий, які руйнують благовий устрій, отримують покарання. Ця притча мала й політичну спрямованість. Під кульгавим у ній можна побачити Андрія Боголюбського. Він дійсно кульгав. Останній зі своїми союзниками в 1169 році здійснив жахливе руйнування Києва. Ця подія викликала вкрай негативну реакцію і, як бачимо, знайшла своє відображення у згаданій притчі. У повісті про безпечного царя та його мудрого радника Кирило символічно трактує людину та її буття, прагнучи утвердити чернечі ідеали аскетизму. Під граном у повісті розуміється людина з її органами чуттів. Царем є розум, що володіє усім тілом. Чутки, мова, що внесли сум'яття в місто – це людська напасть. Цар, який звертається до гори спасіння – то розум, що шукає опори. Радник – печаль розуму, котрий розмірковує про смисл буття. Гора спасіння – монастир, печера у ній – храм, світла зоря – церковний спів. Чоловік у простому одязі – чернець, зброя біля нього – доброчинства. Цар дивується, що навіть у злиннях чернець радісний та цілеспрямований, оскільки знайшов сенс свого існування. На завершення автор хвалить Феодосія Печерського, котрого подає як зразок справжнього християнського подвижника. Апологією аскетизму можна вважати і сказання про чернечий чин. У цьому творі Кирило дає символічне трактування чернечої одежі та поведінки, пов'язуючи їх із старозавітною історією Ризи Аарона та історією новозавітною страждання Христа за рід людський. Глибоко символічним є твір «Слово про премудрість». У ньому смирення постає в образі покірної матері. Її діти – людські благодіяння, серед яких одне з перших місць займає премудрість. Їхнім батьком є сам Господь. Цьому святому сімейству протистоїть диявольська рідня, в якій гординя є матір'ю пороків, а батьком – сам сатана. Кирило бажає, лише високоморальна людина, що подолала гординю, може не лише отримати душевні блага, а й стати книжником, носієм глибокого та істинного знання. Серед давньоруських авторів Кирило Турівський чи не найбільше використовував символізм та алегоричність. Для нього вони не просто риторичний прийом, спосіб прикрасити слово проповідь, а й спосіб філософствування. Зрештою, таке символічне філософствування притаманне було багатьом мислителям середньовічної України. Знайшло воно відображення і в творах пізніших авторів, наприклад, у Григорія Сковороди. До оригінальних філософських творів філософського характеру належить моління Данила Заточника, яке, на думку дослідників, було написано в першій чверті 13 століття. Моління – це риторичний текст, основними особливостями стилю якого є афористичність, абстрагованість та іносказання. За змістом твір є послання князеві опального дружинника, де останній описує своє важке становище і просить адресата позбавити його від убогості.
Можливо, адресатом був князь Ярослав Володимирович, що правив у Новгороді з перервами у 80-90-ті роки 12 століття. Помер у 1205 році. У творі є кілька моментів, що дають право говорити про його новгородську прив'язку. Моління виглядає як антитекст, пародія. Книжкова лексика перемішана із лексикою зниженою, грубуватою. Чимось твір нагадує діатрибу. Є певні відповідники цьому твору у візантійській літературі. Це жартівливі послання письменників 12 століття Федора Птохопродорома та Михайла Гліки до візантійського імператора, написані ними у в'язниці. Нам невідомо, хто ховався за псевдонімом Данила Заточника. Автор смиренно говорить про себе. «Я не зростав у Афінах, у філософів не навчався, але перепадав наче бджола до різних квітів. І звідси вибирав словесні солодощі, і збирав мудрість, наче в міхи воду морську». Тобто дає зрозуміти, що багато читав, використовуючи поширений у візантійських джерелах образ бджоли. Автор моління високо цінує розум, який у нього є критерієм суспільної значущості людини. Засурмімо, наче в труби золотокурі, в розум ума свого. Почнімо грати на срібних органах, мудрість свою засвідчуючи. Так починає він свій твір. Розум для нього – сторож людських діянь. В одному місці він пише: «Розум мій, як пугач, що на руїнах спить». Моління – твір художньо-літературний. Іноді навіть складається враження, що це набір афоризмів, мудрих думок, така собі інтерпретація збірника «Пчела». Одночасно в молінні оригінально поєднується книжна мудрість мудрістю народною. Фактично, це нове слово в культурі Київської Русі – синтез двох різних традицій – візантійської та давньоруської. Ще одним твором, без звернення до якого не обходяться студії над давньоруською культурою, є слово о полку Ігореві, появу якого відносять до кінця 12 століття. Проте існують поважні сумніви щодо автентичності даної пам'ятки. Історія віднайдення слова, відсутність давньоруського рукопису та й сам текст викликають чимало запитань. Переважно про слово як про фальсифікат вели мову зарубіжні дослідники – Мазон, Кінан, Грабович та інші. Російські та українські вчені навпаки наголошували на автентичності твору. Правда про фабрикацію слова вів мову авторитетний російський історик Зімін. Однак такі твердження в Радянському Союзі не віталися. Написана Зіміним у 1963 році монографія «Слово полку Ігореві. Джерела. Час створення. Автор» була піддана жорсткій критиці. Лише недавно, у 2006 році, вона побачила світ. Деякі автори намагалися інтерпретувати слово в плані філософському. Уже говорилося, що це свого часу спробував зробити Щурад, побачивши в даному творі відображення ідей неоплатонізму. Не вдаючись у дискусію щодо коректності таких інтерпретацій, зазначимо лише наступне. Якщо слово справді є автентичним твором, то воно випадає із шеренги інших писемних пам'яток Київської Русі. Цей твір важко назвати християнським. Хоча тут є епізодичні звернення до християнської символіки та ідей, наприклад, у розповіді про князя Вовкулаку Всеслава. Однак у слові помітно домінує символіка язичницька. Співець Боян називається віщим та Велесовим внуком, вітери – стрибожими внуками. Згадуються часи Трояна. Відверто язичницький характер має молитва Ярославне тощо. Можна прослідкувати певні паралелі між словом та Велесовою книгою. І тут, і там русичі представлені як нащадки Держбога. Іде звернення до одних і тих же язичницьких символів. Слово радше можна вважати твором предфілософського характеру, де присутні ідеї образи. До того ж, цей твір – епічний, а епос, про що говорилося вище, переддень філософії. Незважаючи на скромний обсяг оригінальних пам'яток періоду Київської Русі, їхнє значення не варто недооцінювати. В умовах домінування традиції, де оригінальне не трактувалося як цінність, їхня поява
вже була подією. Ці пам'ятки відображували проблеми давньоруського суспільства, пропонували шляхи їхнього вирішення. Деякі з них, наприклад, слово про закон і благодать, стали засобом нашої культурної експансії, справляючи вплив на письменство східно- та південнослав'янських народів. Зрештою, писемність Київської Русі мала своє продовження в українській культурі, в тому числі у культурі філософській.